А далі до нашого ефіру долучається Єгор Чернєв, заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова делегації у парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, вітаю вас. Добрий вечір. Керівник Офісу Президента зустрівся з главами місій держав-членів НАТО, які відвідали Україну з візитом. Говорили і про ситуацію на фронті, і про атаки дронами. Яка допомога потрібна Україні у першу чергу, на вашу думку? Як саме готові допомагати країни НАТО нам? Ну, бачимо, виходимо з тих реалій, які на сьогоднішній день існують. Це, звісно, що протиповітряна оборона та протиракетна оборона. І, в принципі, нам досить суттєво допомагають наші партнери. Звісно, що хотілося б, щоб в кожному дворі система така стояла, але на сьогоднішній день, на жаль, все ж таки не дуже багато, не вистачає, давайте будемо прямо говорити, не вистачає достатньо таких систем для того, щоб на 100% відражати удари російських ракет і іранських дронів, які використовує Російська Федерація. Але разом з тим ви бачите, що поступово зростає відсоток тих збитих ракет, збитих БПЛА. Ми наполягаємо на тому, щоб все ж таки передавалося, наприклад, проти дронів, тому що їх дуже-дуже багато. Можуть працювати зенітні комплекси типу «Гепард», які нам Німеччина, зокрема, передавала, але все ж таки нам потрібно більше. Ось це основні. Ну і звісно, що в переліку цьому залишаються поки не вирішеними питання по наданню нам танків, літаків і тих самих ракет «Атакамс», які б'ють на майже 300 кілометрів в тил ворога. Але шанси є, що нам їх нададуть? Шанси завжди є, і я бачу, що позиції міняються, змінюються, тому що ми проходили вже ці, знаєте, 5 стадій прийняття горя, окрім гніву та депресії наших партнерів. Тобто спочатку це заперечення, що ні, ніколи, ми не можемо. Потім це якийсь торг, або будете використовувати, але використовувати тільки не проти там військових цілей на території Російської Федерації. І потім прийняття, що окей, ми там вам поставимо. Це, зокрема, стосувалося і важкої артилерії, там 3-7 чи хаймарсів. Зараз, ось ці стадії ми проходимо і по літакам. Зокрема, у нас є інформація, що почнуть скоро навчатися наші пілоти в Сполучених Штатах. І по ракетам «Атакамс» також зміна позиції відчувається, вона є. Сподіваюся, що найближчим часом все ж таки прийметься рішення щодо надання нам таких ракет. А як щодо тих балістичних ракет від Ірану, які він збирається передати Росії, нам буде чим їх збивати? Ну, власне, про це ми говоримо, коли говоримо з нашими партнерами, що, на жаль, нам головного болю додасться ще й з цими балістичними ракетами, тому протиракетні системи, якраз таки нам найнеобхідніше сьогодні. Ви бачили, як з цим справляється дуже гарно IRIS-T. На жаль, поки у нас там одна система така, інші є системи також дуже сучасні, але нам потрібно набагато більше, тому якраз про це йдеться мова з нашими партнерами. А на якому зараз етапі, розкажіть, будь ласка, перебувають переговори про вступ України до НАТО? Ми отримали підтримку 11 країн-членів Альянсу, наскільки відомо зараз. А розкажіть, наскільки складними взагалі були ці переговори з ними? Ну, я думаю, що ні для кого не секрет буде, що умовно країни-члени Альянсу можна поділити на 3 групи. Перші – це ті наші найближчі друзі, які нас постійно і у всьому підтримують, і тому вони відгукнулися одразу і відреагували підтримкою на нашу заявку про пришвидшений вступ до НАТО. Є країни, які скептично відносяться, все ще скептично, але знову ж таки підкреслюю, що їхня позиція все ж таки змінилася після 24 лютого. І є країни, які нейтрально відносяться, і вони орієнтуються на тих чи інших лідерів, наприклад, на Німеччину або на Сполучені Штати. Німеччина до 24 лютого була така одна з найскептичніших країн, які ну, публічно говорили про реформи, а не публічно говорили, що вони не хочуть провокувати там Росію і взагалі не бачать нас найближчим часом в Альянсі. Зараз питання з такого скепсису, воно перейшло в практичну площину, що має зробити Україна для того, щоб ми отримали це членство в НАТО. І ми говоримо ще зараз не про ПДЧ, а про конкретний перелік реформ чи нашого домашнього завдання з конкретними індикаторами виконання, щоб це не заговорювати ще там на декілька років. А щоб, я сподіваюся, пройшло від нашої перемоги до вступу в НАТО місяці, ну, може, там, рік-півтора. І ми отримали це членство. Ось зараз процес іде в такому руслі. А які перспективи заручитися підтримкою цих країн-членів, скептиків, так би мовити, у НАТО? І, на вашу думку, з ким будуть найскладніші переговори? Я думаю, що тут знову ж таки я повторюся про те, що багато країн орієнтуються на країни-лідери, на якась частина на Сполучені Штати, якась частина на Німеччину та Францію. Ось я думаю, що Німеччина, Франція на сьогоднішній день є такими найбільш скептичними країнами, але знову ж таки не настільки скептичними, як були до 24 лютого, тому що українська армія довела, що вона може впоратися і без НАТО, власне, з Російською Федерацією, і тому вони розуміють, що Україна може додати в плані безпеки до Альянсу, а не просто бути загрозою чи якоюсь причиною провокування Російської Федерації. Тому тут процеси також йдуть, і вони, я ж кажу, вже переходять в таку практичну площину, що потрібно зробити для того, щоб стати членом НАТО. Але ж там ще є така країна, як Угорщина. Як з нею бути? Як думаєте, вдасться її переконати? Я думаю, що коли в нас буде 29, так, 30-та країна Угорщина вже точно погодиться, ми знайдемо аргументи для неї. Ви бачите, що в Європейському Союзі Угорщина, яка не хоче виконувати, не хоче приєднуватися до санкцій, до неї там знаходять підходи всередині Європейського Союзу, зменшуючи там або фінансування і так далі. Тобто підходи знайдемо, знову ж таки, десь шляхом діалогу знайдемо точки дотику, скажімо так. Головне отримати там інші 29, так, а я думаю, що може вже скоро і 32, коли буде 31, коли буде там і Швеція, і Фінляндія. А от на вашу думку, от результати цих переговорів, ми, звісно, сподіваємося, що позитивні результати, вони вплинуть подальшому на рівень підтримки України Заходом? Тут же ж питання екзистенційне, що називається, не тільки для України, а для, в принципі, Заходу. Вони розуміють, що це війна не за Україну, не тільки за Україну, не тільки в Україні. Це війна за майбутній світовий порядок. І якщо дозволити Російській Федерації виграти цю війну, то далі такі метастази авторитарних режимів, які можуть собі дозволити перекроювати мапи інших держав, вони можуть розповсюдитися по всьому світу. Іран той самий на Близькому Сході, в Азії і так далі, і так далі. Тобто це буде руйнування світового порядку, і це розуміють наші партнери. Тому допомога нам не зменшиться точно, а я думаю, що я сподіваюся, що після, наприклад, виборів, які відбудуться вже завтра в Сполучених Штатах, ця підтримка може і збільшитися, і точно нас не залишить одних з Росією, один на один з Росією. Пане Єгоре, я вам дуже дякую за цю розмову. Це був Єгор Чернєв, заступник голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова делегації Парламентської асамблеї НАТО.